У 2002 році журнал «Тернопіль» в літературному додатку подав статтю Михайла Ониськіва про Франца Коковського і вірші Франца Михайловича. У 1999 році у львівському видавництві «Край» вийшла збірка оповідань і повістей Коковського «Остання молитва». Упорядником і автором ґрунтовної передмови до видання був доктор філологічних наук, професор Михайло Нечиталюк. На початку 90-х, коли у фонди нашої бібліотеки почала надходити література з української діаспори, у фонд відділу краєзнавчої літератури та бібліографії надійшов історично-меморіальний збірник «Бережанська земля». І там, в цьому збірнику, є стаття Коковського про посла Тимотея Старуха. Це ми вже бачимо Коковського, як знайомимося з Коковським, як з журналістом. І ну, це так коротенько щодо творів і щодо тих видань, що є в нашій бібліотеці.